На центральному пляжі занурення на водохреще почалися 7 ранку. Чергували рятувальники, медики, водолази, наряди поліції та Національної гвардії. На честь такого свята 19 січня ми прийшли сюди зануритися у воду всією сім'єю. Діти, щоправда, сьогодні не купаються, бо малий і трохи хворіє. Але зі старшим сином прийшли пірнати. Відчуття такі, що їх не передати словами. Останні 5 років ми купаємося щорічно. В принципі, не хворіли після цього. Весь рік трималися. Коронавірус пережили без температури і жодних проблем. Зараз чувствую прилив бодрості. Очень тепло, замечательно. Зараз відчуваю бадьорість, дуже тепло і радісно. Коли виходиш з води, таке враження, ніби на тебе відро окропу вилили. Важко передати відчуття. Занурююсь вже 13-й раз, тобто 13 років, і жодного разу не пропускав. Ощущення отличне. Відчуття відмінні. Коли є можливість, завжди 19 січня приймаю такі водні процедури. Дійсно, комусь у ванні подобається, а мені подобається отак. Відчуття особливі, мабуть, у тому, що спочатку дуже холодно, а потім вода. Перший раз я років 7 тому занурявся, як сьогодні. Клас! 10 років купаюсь. Кожен рік. Клас! Я вже 10 років купаюсь. Щорічно. Це перемога розуму над духом, над тілом, над плоттю. Розумієте? Це супер. Всім здоров'я. Так, зараз навіть жарко. Холодно, коли йдеш, коли заходиш у воду. Торкаюся крижаної води. Так, це завжди тяжко. А потім справжній кайф. У 12:30 годину на правобережному пляжі зібрались, за підрахунками Суспільно, близько 250 запоріжців та гостей міста. Тут преосвящений Фотій, єпископ Запорізької Мелітопольської Православної Церкви України, провів церемонію освячення води у Дніпрі. За його словами, звичай занурення у воду під час свята водохреща не має нічого дотичного до очищення від гріхів. Це не наш український звичай, це який прийшов до нашої землі, і я думаю, що ще пройде якийсь проміжок часу, він відійде від нас, тому що гріхи не змиває і здоров'я воно не додає. 19 років працює водолазом-інструктором на третій рятувальній станції, що над правобережним пляжі, Григорій Никитченко. Каже, сьогодні чергувати у дві зміни вийшли всі 10 співробітників станції. Наші хлопці дежурять з 0 часов, роблять патрулювання по пляжу. Все нормально, слава Богу. На щастя, трагічних випадків не було, але в минулому році людина під час купання втратила свідомість. До медичну допомогу надавали рятувальники на центральному пляжі, а вже подальшому цей постраждалий був переданий швидкою медичною допомогою. Поки що викликів не було. На офіційних місцях купання чергують бригади екстреної медичної допомоги. В інших випадках все гаразд. На місцях для купання в області сьогодні чергувала 160 рятувальників та було залучено 52 одиниці техніки, каже начальниця сектору зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Барашева. Загалом у нічний час на території області скупалося понад 1000 людей, тому що рятувальні пости були встановлені в 27 місцях, які затверджені для купання. Крім того, рятувальники чатували за безпекою у невстановлених місцях, а це річка Гарячка і Панське озеро поблизу Запоріжжя, тому що це улюблені місця для купання, але вони не погоджені з місцевими органами влади. За словами Юлії Баришевої, пірнати у Дніпро люди почали з опівночі. Літні люди, зважаючи, мабуть, на рекомендації сімейного лікаря або на стан власного здоров'я, в цьому році облишили бажання вийти у крижану воду. А от молодь, навпаки, виявила бажання, і ми бачимо спортсменів, спасівців, які загартовуються протягом року, і це купання, воно входить в їх цикл щорічних тренувань. Занурювались у воду сьогодні 35 вихованців місцевої дитячо-юнацької школи козацького бойового рукопашу «Спас». Ми кожен рік загартовуємося. Це вже більше
більше 13 років. Кожен рік 19-го. У нас діти не хворіють. За словами Юлії Баришової, температура води у Дніпрі сьогодні плюс 2 градуси. Зануритись вирішило більше 5 тисяч людей. Станом на 14-ту годину всі купання відбулися безпечно, повідомила Юлія Баришева. Валентин Пересипкін, Герман Дубінін, Вадим Тимченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.